Що треба для того, щоб зареєструвати торгову марку? Що вам дасть взагалі реєстрація торгової марки і чи можна працювати без її реєстрації? Зараз відповім на всі питання, які вас цікавлять, тому додивляйтесь ролик до кінця, буде точно корисно. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Найтиповіше питання, яке я отримую від підприємців, як можна зареєструвати ім'я мого бізнесу. Коли ви ФОП, ви в 99% випадків використовуєте своє власне прізвище, ім'я та по батькові. Але знову ж таки, в більшості випадків ваш магазин, ваше кафе, ваш салон, ваш інший бізнес має якесь найменування. Тобто той бренд, з яким асоціюється ваша робота. Наприклад, салон краси Маруся. Або, наприклад, супермаркет АТБ. Або, наприклад, служба доставки Нова Пошта. Це саме ті бренди, це торгові марки, які асоціюються з певною роботою. Звичайно, ви можете використовувати комерційне найменування свого бізнесу без жодної реєстрації. Але через це можуть виникнути певні небажані для вас наслідки, про які я розповім трішки згодом у ролику. По суті, коли ви реєструєте торгову марку, ви отримуєте монопольне право використовувати логотип, найменування або разом логотип з найменуванням в тій індустрії бізнесу, в якій ви зареєстрували торгову марку. Це називається класом торгової марки. Ви можете торгову марку зареєструвати як в одному класі, тобто в одній індустрії, так і в декількох класах, тобто працювати в декількох індустріях. Посилання на перелік всіх класів торгових марок залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви змогли подивитися, які є, як можна реєструвати. І підібрали потрібний клас для себе. Щоб зареєструвати торгову марку, насправді не обов'язково вже зараз мати зареєстрований бізнес. Це можна робити навіть попередньо. Для реєстрації торгової марки, в принципі, вам достатньо мати готовий логотип, готову назву, чи мати мікс логотипу з назвою, і в принципі це якраз основа, яка потрібна для реєстрації. Тобто мати вже зараз зареєстрованого ФОПа не обов'язково, вже зараз мати зареєстровану юридичну особу теж не обов'язково. Ви можете зареєструвати торгову марку просто будучи власником громадянином, і вже далі, коли ви як громадянин зареєструєте бізнес, у своєму бізнесі використовувати цю торгову марку, яку ви реєстрували раніше. Тобто якщо коротко підсумувати, то звичайно, що вам завжди треба логотип, назву або логотип з назвою. Крім того, потрібні паспортні дані, тобто на основі цих паспортних даних якраз в реєстр внесеться запис про те, що ви є власник торгової марки, і, до речі, можна мати декількох власників торгових марок. Якщо ви, наприклад, реєструєте один бізнес з партнерами, то зразу реєструєте торгову марку на декількох осіб. Ну і, як я вже казав, потрібно обрати індустрію, тобто клас, в межах якого буде ваш бізнес працювати, і на цей клас зареєструвати торгову марку можна обрати декілька класів. Торгову марку в світі загалом реєструють досить довго. В Україні реєстрація торгової марки займає до 24 місяців, і в зв'язку з воєнним станом пришвидшені процедури реєстрації торгових марок заборонені. Якраз цей тривалий строк реєстрації, він є тим важливим чинником, завдяки якому треба подумати, щоб реєструвати торгову марку заздалегідь, оскільки, знову ж таки, очікувати на фінальне свідоцтво досить довго, аж до 24 місяців. Тому чим швидше зареєструєте, тим краще. Крім того, зараз, самі розумієте, інфляція, росте курс долара, а станом на сьогодні ціни і адміністративні збори держави за подання торгової марки на реєстрацію не виросли. Тому цим теж треба користуватися. Реєстрація торгової марки дає серію привілеїв власнику торгової марки. Я можу вам виділити 5 основних привілеїв. Ви можете правомірно забороняти використовувати вашу торгову марку, ваш бренд, іншим особам, які використовують ваш бренд без вашого дозволу. Якщо людина навіть після попередження продовжує і далі використовувати вашу торгову марку, ви маєте право викликати поліцію, яка може оштрафувати такого незаконного користувача. Більше того, ви можете подати в суд і вимагати компенсацію упущеної вигоди. Крім того, ви маєте право внести торгову марку в реєстр митниці і забороняти імпортувати товар в Україну під зареєстрованою вами торговою маркою і таким чином бути індивідуальним представником в Україні конкретного бренду. Ви можете відкрити франшизу свого бізнесу і таким чином надавати використання іншим підприємцям ваш бренд, якщо він є відомий, і за це отримувати прибуток. Ну і в цілому, якщо ваш бренд має якусь вартість, то ви можете продати свій бренд. Наприклад, погодьтесь, всі би хотіли відкрити магазин і назвати його Сільпо. А все тому, що Сільпо має певну цінність і споживач іде на цей бренд.
До речі, також згадаю, що свій логотип, свою торгову марку ви також можете розміщати і на фіскальних чеках. Якщо у вас ще немає програмного касового апарату, рекомендую вам скористатися Є-чеком. 2 місяці дарую повністю безкоштовно за посиланням в описі до цього відео. Чи можете ви працювати без реєстрації торгової марки? Однозначно, ви можете просто використовувати псевдонім, назву свого бізнесу і не реєструвати взагалі. Але ми тільки що з вами проговорили серію відповідальності, яку ви, власник торгової марки, можете застосувати до того, хто незаконно використовує вашу торгову марку. А представте собі ситуацію, що якийсь ваш конкурент чи будь-яка просто інша особа взяла і зареєструвала вашу торгову марку, і всі ці наслідки, які ми з вами проговорили, штрафи, суди, бюрократія, застосовує до вас, до правомірного власника бренду, який вже роками ним користується. І такі ситуації в реальному житті справді бувають. Звичайно, що справедливо відмітити, що в таких випадках можна йти в суд, доводити, що ви користуєтесь брендом вже давно, ну, але знову ж таки, в таких випадках це суд, не факт, що ви виграєте, це додаткові витрати, додаткова бюрократія, яка, ну, погодьтесь, не бажана. Знову ж таки, та й я говорив, краще зараз зареєструвати торгову марку, зимовий час, напевно, що активність через дії терористичної держави буде менша, а ви подасте на реєстрацію торгової марки і потрішки вона собі буде реєструватись. І вже потім отримаєте фінальне свідоцтво, яке буде дійсне аж 10 років. Тому зараз інвестувати гривню, вкласти в свій бренд, і так інфляція, і так курс долара росте, потенційно адміністративні збори виростуть в майбутньому, тому краще інвестувати цю гривню зараз. Тим не менше, не переключайтесь, а переходьте зразу на моє наступне відео, в якому я розповів ще декілька важливих речей про торгову марку. Обов'язково перегляньте те відео, воно вам буде корисним. Побачимось в наступному ролику.